Вітам всіх. В діях апостольських пише так, бо не можемо мільчити о тим, що ж ми виділи і слышали. І ми всім, що всіх тут дотика, бо як ми вже є тут, то вже і суд, і свідоцтво того, що ми є з Паном. І по тим часі, як ще почала війна, я цілий час молилася за своїх українців, тих, хто там браті, сестри застали, і молилася з вами за своїм сестрою, яка зламала ринки, мила в Донбасі. І місяць тому якось так ще стало, що не могла одній мати ні відомості, не відбирала телефону. Ну, я вірю пану, але ж щось там в середку в мені сидить, ну, може, щось стало, але я не мовлю того голосно, тільки молюсь до пана. І є таке свідоцтво, що акурат вчора ще, вечором ще, як ще положила ще спати, то пан Бог мені мовить так, що вірцю, можеш побачити до телефону. Зиркні, вийди до інтернету. Я входжу в інтернет, а там вона мені награла таком розмови. Мам награна одні розмови. І вислала мені свої квітки за грудку, і там трускавки якісь дві. І як вони сидять за столиком за своїми двома колежанками, які застали з ним там, і вже виїжджаємо до Америки, вона застає сама. І вона мені пише, що ну, бачиш, як пінкні квітки мам. А видишь, які мам трускавочки, хоч би дві. І я собі мислю, що пані Боже, який ти великий. Молилась за ним цілий час, щоб хоч би одозвалася. Ну то мам відомості. Я вірю, пану, що пан зробить так, що вона пережиє то всього. І я ще молю за ним. Я ще мав таке свідоцтво, мовила десь і сестри. Вчора ще успалася і сніться мені такий сен. Затом сестра з мовженства, яка десь є, що я пам'ятаю, як сестра мовила, що тяжко є по сходах ходити тут до збору. І бачу такий сен, як вона так входить перед збором, і браття виносять їй такий табуретик, і вона сяде на той табуретик, і вони її вносять до збору. Ну, то десь вони є. Дякую пану Богу. То є моцне свідоцтво теж, що пан Бог навіть через сен, але я ще почала одразу ще молити, але відомо ж за них, щоб вони тут і були. І ще таке, мам, може, скромне, але ж сам свідоцтво, вийшли ми з межем 3 дні тому на закупи, вертали ми, і я віддала йому ключики від мішкання, і він пошит, а я застала ще на закупах, мовлю, ну то хоче я ще тут щось купі. Ну іде собі і мовлю йому так. Весь ключики убіж на себе, бо там є такий ланцюжик, щоб ще не згубив, я ще не згубив. А в середку мислим, що так, згубив. Я собі так мислю, згубив. Приходжу додому, а його ще нема, півгодини. За хвилю він пукав дві, так входить, голова наду, згубив їм ключики. А я мовив, вірш, що? Ну, направде. А ти ще помодлив? Ну, ні, але ж 2 рази і ходив, тени з поворотом, шукавим. Я мовив, пуйде новий замові. А я мовив, ні, що, помодлимося до пана Бога. Я ще помодлила, він вийшов за минути, такий радосний вскакує, з налязним, тут і на суфі замішані були. Но то пан Бог є такий великий, спаняли, дякуємо за всіх.